Всі гості, які прийшли сюди, пастори, які є тут, гості, пастори, які прийшли з другої церкви, я радий всіх вас вітати. Також вітаю тих, хто дивиться онлайн, або хтось буде дивитися онлайн через деякий час. Хочу подякувати вам за ті молитви, які ви звершували, за наших добрих друзів, за те, що ви нас запросили, щоб ми могли поділитися тими благословеннями, які ми отримуємо на протязі нашого життя. Декілька слів про себе. Народився в Закарпатті, виїхав жити в Росію, з Росії повернувся після розвалу Радянського Союзу в Україну, жив в Луцьку, у Львові, в Славуті, і в 94-му році переїхав в Чехію, де став бізнесменом, отримав документи і зміг би продовжувати життя і далі. Але в 2008 році Господь знаходить мене, я покаявся, прийняв хрещення і з 2010 року був покликаний на служіння в Африку. Багатьох людей не знаю того, що мій час – це моя Африка. На протязі 12 років, що займаюся євангелізмом, було проведено більше сотні євангельських програм. На сьогоднішній день не можу сказати тисячі, десятки тисяч людей, які звертаються до Бога. Тільки вернувся десь близько місяця тому назад, відвідував Грецію, пастор Фуат всім вітання передавав, хто його знає. І хочу вам сказати, більше 6 тисяч людей, які приймали хрещення. Це велика слава і подяка нашому Господу. Було побудовано дуже багато будинків молитви. Було побудовано шкіл. Хочу сказати, що я не приналежу ні до якої організації, яка мене підтримує. Навіть церковної організації. Але брати і сестри, хто мене знає, ті церкви, які підтримують, слава Богу. Колись я був успішним бізнесменом, зараз мені вистачає на мене і в мою Африку, і моя сім'я задоволена. Моя сім'я мене підтримує, моя церква мене підтримує і багато друзів. Сьогодні хотів би з вами поговорити про зустріч. Знаєте, коли ми їхали в машині вчора, позавчора, ми вже тут пару днів, і мій друг Роман цілий день він розказує, як він з батьком сюди їздив по пастора Калініна. І знаєте, я так собі сижу, а я жив в Твері. Але це місто Твір тоді називалося Калінін. І ви знаєте, воно ж мені аж тут зігрівало. Думаю, ну коли ця зустріч наступить, я обніму вже цього пастора. Я, напевно, думаю, що ви також чекали цю зустріч, правда? Давайте ми поговоримо про зустріч, саму хвилюючу зустріч батька і сина в Біблії. Як ви думаєте, хто це був? Так, всі безперечно кажуть блудний син, але ж це, ну я не скажу видумана історія, це про мене, про вас, про кожного, але про настоящого батька і сина. Коли ми повертаємось десь далеко-далеко до того єврейського народу, якого ще не було, ви знаєте, про кого буде мова йти? Ні, ще я ще не почув. Про Йосифа, правильно, слава Богу. Ви не бійтеся говорити. Можливо, пастор не задає питання, але я як гість, то ви мені дозволите трошки, щоб я відчув вашу теплоту. Однією з найбільш хвилюючих історій Біблії – це є Яков. Ви можете собі уявити, коли його сини, його діти. Мені сьогодні дуже приємно бути серед вас і говорити на цю тему про батька. Ви знаєте, що коли Роман говорив про батька, я плакав і плакав і плакав. Моєму батькові 88 років. Я їжджу десь в Африку, вже розказую про ту Африку. І там ті африканці, які приходять, і одного часу думаю, ну як це так? Я можу поїхати до свого батька. Я їду до свого батька, приїжджаю додому, мати... В нас дуже сильно віруюча
людина. І вона нас всіх дітей привела до Бога. А батько, із-за того, що його батько був розстріляний, який мав мрію, щоб була вільна Україна, він не захотів вірувати Богу. Я приходжу додому і кажу: батько, давай ми з тобою почитаємо Біблію. Він каже: давай. Ми сіли один день, другий, третій, четвертий, друга неділя. Я вже думаю, вже батько готовий, вже той алкоголь, сигарети вже може залишити. Я вже думаю, ну все, батько, йдемо до церкви. І ви знаєте, я пішов до церкви, а батько так і не пішов. Пройшло ще 10 років. Місяць тому назад ми зустрічаємось в Чехії. Йому 88 років. Біля мене пастор Брюно. І батько проїхав цього року 3 рази по 1000 кілометрів, тільки щоб зустрітися зі мною. Я кажу: батьку, ну скоро вже там все. Невже ж ти не хочеш? Він мовчив, понурив голову. А пастор Брюно каже: тобі нічого не треба, батьку. Тобі тільки одне слово. Скажи: вірую. І ми тебе приймаємо. Мій батько не міг сказати одне слово. Яков, який вже забув, що в нього син є, можливо, десь було важко на серці, і одного разу його сини приходять і кажуть: син твій, якого ми рахували, він живий. Тільки декілька років, чи може десяток, як йому повідомляли, показують одежу з кров'ю, і він тоді повірив. А тут він як? Може їм повірити, сказати? Скажіть. Також не вірить, але він бачить от таку, знаєте, тоді може не було цих мерседесів, але там були колісниці з Єгипта, від фараона. І тоді він каже: вірю, знаю, що син мій живий, і йду, поки ще я живий, щоб з ним побачитись. Ви уявляєте собі, коли вони приїхали, коли кинулись в обійми. Це була справжня, дуже велика радість у нього. Але ми з вами можемо говорити тільки про радісні чи не про радісні зустрічі. Друга зустріч, про яку я хотів би згадати, відбулася в Едемському саду. Бог приходить на зустріч із своїм творінням. І він дивиться, нікого немає. Адам, Єва, а де ви? А вони сховалися. Вони бояться. Бояться свого батька. З тих пір пройшло небагато часу. І Каїн каже до Бога: я знаю, що я зробив. Але знаю, хто мене зустріне, той мене буде хотіти вбити. Ви знаєте, як йому було на цій землі, коли ти знаєш, що тебе хочуть бити? І той же самий Яків, який йшов від Лавана, також боявся Ісава, боявся цієї зустрічі. Ми з Романом не боялися сюди прийти, що нас тут не приймуть. Дякуємо гарно за цей прийом. Але ви ще згадували про блудного сина. Цей блудний син, я. Моя мама, бабця, вчили з дитинства Біблію. Вчили мене молитися на тому рівні, який тоді був. Але світ, який чекає на вулиці, алкоголь, сигарети, долари. І мені захотілося оце все попробувати. Але було в мене щось одне. Рішення повернутися до Бога. І цей блудний син вирішив також. Він хоче вернутися, того, що всі люди, які відійшли від Бога, у них є одне бажання.
знаєте, тепла домівка, коли помоляться вечором. Може, сьогодні не так, я виховую своїх дітей, можливо, не так ми, як це було колись, за радянських часів. Було зовсім по-другому. І оцей син хоче вертатися, і він іде дорогою, і він не знає, чи його там приймуть, чи ні. І він так крадеться, того, що в нього не було ні одежі, в нього не було нічого. І він крадеться, і бачить, хтось там дивиться зверху. А це ж батько. І всі, які живуть в цій хатині, дивляться, а що ж батько, то плаче, то сміється, але постійно дивиться. А батько знає, що ту частину грошей, яку він дав, що той син марно потратить. Він дуже переживав. Хто це? Хто цей халамидник, який там крадеться? Можливо, він хоче обікрасти мою домівку, але щось таке знайоме до болі. І він бачить, що вже це його син. І він біжить туди до нього. Він накриває його, каже, накрийте його. Тобто, щоб сховати цей стид, сховати все, що наробив. Він хотів, щоб був його син рідний. Знаєте, коли роздумую над цією історією, і мені чогось жалко того другого сина, того, що він такий хороший, він дотримується всіх правил, він не потратив грошей. Ну так, в наших сім'ях ми ж так любимо дітей, які нас слухаються. А щоб ми полюбили того, який не слухається. І коли б він був ще далеко, побачив його батько його і зоглянувся. І побіг він, і кинувся на шию, і цілував його. Ось де розгадка. Коли на кордоні, про який Роман говорив, нікому було зустрічати наших українців. Від церкви СОЛ я приїхав на кордон, мені дали прапора українського, і треба було зустрічати людей, які по три дні, по три тижні не вмилися. Це були перші біженці, не було for you. Було зовсім друге. Люди, які не вмивалися. Був ковід. Моя дружина каже, тільки не обнімай їх сильно. А треба було обняти кожного чоловіка і сказати, Бог тебе любить і привів цю країну. Більше 20 тисяч людей. Ми спали по 4 години. Я не був там один. Нас була велика команда. Всі, хто приїздив. І знаєте, їздячи по країні, я зустрічаю багато тих людей. Та теплота, батьківська теплота, не маючи нічого, ніяких думок, коли ти обнімаєш свого брата, свою сестру. Щиро бажаю вам сьогодні відчути ту любов, яку я маю до тих людей. Я до цих пір, до того, як звернувся, як повернувся до Бога, який мене знаходить, я відвідував біля 64 країн світу. І я коли приїхав в Африку, чого? Я приїхав як турист, я побачив, як пастор говорить, щось розказує. Я вже рядовий член церкви, я вже думаю, ну він хорошо говорить, але щось тут не так. Приїхавши додому, я передивився всі фільми. Не знаю, чи ви знаєте, хто такий Палау, але, певно, багато людей знає. Біллі Грем, знаєте, я коли подивився, як він строїв програми. І мені ж нічого не треба придумати, мені треба подивитись на наших пасторів. Мені важко було десяти вчитися в якийсь інститут, 43 роки, куди я вже піду. Але Віктор Гам, я передивлявся проповіді, я ніколи не вчився на богослова, закінчував юридичний. Я дивився всі їхні рухи, дивився, як вони розповідають. Я приїхав перший раз в Африку, хрещення приймало 9 чоловік. Я не служу для християнського народу, я є благовісник для мусульман. Вчу їх з Корана, але приводимо їх до Христа. Серед поганського народу. І сьогодні хотів би поділитися з вами однією дуже чудовою історією, яка також нагадує мені про зустріч. Я запрошую вас до подорожі на остров Мадагаскар. Нас зустрічають так само вже, знаєте, я
був на Мадагаскарі більше 10 разів, більше 40 євангельських програм. За кожну програму ми роздаємо біля 60 аж 100 тисяч запрошень. Карнавали робимо. Це нас в Сенаті. Президент Сенату є з лютеранської церкви. І він каже, давай проведемо програму вже наступний рік. Так, не знаю, куди нажимати. Генерал армії Мадагаскару. Брати, можете мені трошки включати? Я буду говорити, а ви мені переключайте. Дякую. Знаєте, ці зустрічі, які відбуваються, губернатора ми одягаємо, щоб він був похожий на українця, а ми одягаємось в їхню одежу. І знаєте, це губернатор Теді, який запрошує нас. Я вчора розказував про нього, як він сказав, що ми винуваті в самій великій трагедії Мадагаскара. Того, що ми були в місті, де чаклуни, яких там є 50% населення, і вони приносять жертви, і вони наповнили місто водою. Прийшов великий циклон, і він каже, ви винуваті, якби не ваше християнство, вас би, цього б у нас тут не сталося. Слідуючи камери, які приїжджають із столиці, того, що багато років, вони знімають, і знаєте, запитують, яка у вас ціль, чого ви тут хочете зробити? Чого ви хочете змінити цих людей? А ми кажемо, ми нічого нікого не змінюємо. Ми просто розповідаємо, щоб ви жили тут щасливо. Якщо ми з вами не будемо мати Біблії, ми будемо жити дуже погано. Ми не будемо одягатися того, що історія говорить, що християнство, яке йде попереду, воно робить людей другими. Змінює життя. Не ми змінюємо життя, а змінюємо життя Ісус Христос, який йде попереді нас. Нас зустрічають багато студентів, які є в наших університетах, і де колись ми проводили програми. І всі ці зустрічі радісні. Брати, ви можете скоріше трошки переключати. Це люди, які ми проводили програми в різних кінцях. Це карнавал, знаєте, де ми проходимо і збираємо людей з усіх куточків. Одну фотографію назад. Я хотів би розказати, 2009 рік, жіночка, дівчина з Донецька, Люба, яка є з правої сторони від мене, виїжджає, закохається в хлопчину, виїжджає на Мадагаскар. Вона не знає, що таке Мадагаскар. Її чоловік там був вбитий від колдунів. Вона виходить заміж за другого, вбивають і другого злісили, вбивають і третього. І вона приходить на програму, і вона каже, брат, ну не казала брат, каже, Василь, можна я тебе запрошу як свого земляка до себе додому? А я ж добрий чи ні? Ну, бачите мене, якби так поза очі, то може б так і не сказали. А брат Вася не прийшов. А біля мене пастор Філіп ще. І ми з ним живемо в сусідніх кімнатах, але за 2 тижні ми не бачили один одного. Того, що в 6 годин я вже провожу програму, а щоб туди доїхати, знаєте, по тих горах, то мені треба встати в 2 години. То в 6 провожу там, потім провожу програму в 12 в тюрмі, потім вечором проводимо велику програму, я повертаюся, мій брат виїжджає, того, що ми проповідуємо, і в 12 ночі, коли є яка нагода. Використовуємо ту силу Божу тільки в тих місцях, де нас хочуть побачити. Хочу вам сказати, що пройшов час. Я тій Любі казав, що прийди завтра, я вже завтра з тобою піду. Одну фотографію назад, вона сидить на програмі. Це була зустріч сама неймовірна. Через 8 років після свого хрещення. І вона каже, ти знаєш, якби ти був прийшов до мене, я би в тебе була запитала гроші. Ти би мені дав, ну я ж комуністка, куди з твоєю релігією, навіщо мені? А я прийшла завтра.
А потім прийшла на слідуючий день. А ти кажеш, приходь ще завтра. А там мене затягнули сестри на кухню. А там сестри кажуть, ходи співати навчимо. Вона розмовляє їхньою мовою. І кажуть, якось я так і не замітила, як я була хрещена. Ви розумієте? А каже, а так би ти мені дав гроші і все. І я кажу, слава тобі, Господи, що навіть через таке моє серце, яке ти мені дав, і цю жінку, українку. І ви знаєте, цього року ця фотографія 3 місяці була. Я зустрічаю її, я її не впізнаю. Люба, що з тобою сталося? А Люба мені каже, ти знаєш, я вже більше 2 років не їла їжі. Я їм тільки один рис. В тій країні доживають дівчата, жіночки до 27-30 років. Діти забирають в них всю силу. Сьогодні, коли ми напились стакан води, помре 20 тисяч людей. 30 тисяч людей помре від голоду. Цих людей нема. І вона просто з тої жіночки, такої стройної, красивої, зменшилась. Стала якоюсь такою худющою. Вона, кажу, Люба, може ти хвора? Ні. І я, знаєте, з тої радості пішов, купив їй телефона, знаєте, на таких, ще таких телефонів, як тут, айфонів нема. Купив їй кнопочного телефона, кажу, Люба, я стільки раз за тебе розказував, що можу для тебе зробити? І вона каже, у мене є дуже велика мрія. І за кафедри в нас не прийнято говорити, я б хотіла, щоб ти мені побудував щось. 1 метр на метр і 2 метри в висоту. Я, каже, так мрію про це місто, щоб могла посидіти гарно. Я попрощався з нею. Друга жіночка, з якою я познайомився, її звати Есмеральда, вона також в 16-му році приходить до мене і каже, вчора вечором я лягаю спати. Я споганів. І у мене така мрія. Я б хотіла вже побачити свого батька. А в них, коли хоронять людей, то виносять за місто, закидують камінням. Та душа, знаєте, десь блукає там 2-3 роки. Потім приходять визивачі мертвих, які визивають цю душу. Вона з неї говорить, приносять жертви, корови, ну деколи дітей, людей, ну вже так знаєте, як є. І вона каже, я б хотіла до батька, але в мене нема грошей. Я кажу, ну ти походи, вибачайся. Вона, це в неї мрія, вночі вона просипається о 2-й ночі, і вона каже, дітям, ми мусимо йти до церкви. Вони кажуть, мама, до якої церкви? Нема ж церкви. Ми ж ніколи не ходимо, тобто погане їх 10 мільйонів, вони не ходять в цій країні. Вони встають і приходять прямо до нас на програму. І я кажу, ну дивися, Смиральда, ти повинна сюди ходити, я не знаю, що тобі порадити. Корову тобі не можу купити, тому що це багато грошей, і мені треба корову, щоб для всіх. І вона каже, прийди до мене. І вона запрошує мене. Ви бачите, як гарно діти, дівчатка, це мої діти, які віддають свою одежу, я везу туди до них. І вона пасує їм набагато ліпше, ніж моїм дівчаткам. І ця Есмеральда запросує мене до хати. І ви знаєте, як моє серце, це її хата. Вона не має чоловіка. Ми з нею так погостились, не пили горілку, але вона спекла пиріг, знаєте, такий, як вдома бабця колись пекла. Я помолився, і ми поїхали собі. Вона приймає тоді хрещення. Я зустрічаю їх у березні цього року, от Есмеральда, і запрошую, щоб вона засвідчила. Скажіть, вона дуже дрібненька біля мене. А як ви думаєте, ну що Бог міг зробити через неї? Це саме велике чудо в її житті. Вона розказує це на цій зустрічі. Знаєте, я її обнімав кожен день. Кожен день вона приходила на програму. І вона свідчила кожен третій вечір. Вона без грошей, без чоловіка в тій бідній країні взяла на себе місію.
Вона сьогодні є діякон церкви. Вона взяла на себе місію, що буде приймати дітей, які не мають батьків. 18 дітей вона привела до Бога. 18 дітей не померли від голоду того, що вона, оці всі діти, які бачите, це її діти, але не нею народжені. І я собі думаю, Господи, оце ти подарував таку зустріч мені, якби цього не було через 8 років, я би ніколи нічого цього не знав. Це дуже велика сила Божа. Я собі знову думаю, а що мій батько, а чого мій батько не приходить? Тут тисячі приходить, а ні. Знаєте, коли я був або буваю на хрещенні, я дуже сильно радію. Я не зможу потиснути руку всім хрещеним. Того їх дуже багато. Я знаходжу старі фотографії. І бачу Есмеральда, яка першою вступає у 2016 році до води. А там десь далеко тисячі і тисячі людей, які чекають. У 2016 році це перше пробудження серед цього язичницького народу. Знаєте, як моє серце тоді раділо, але тоді нас було 300, потім 500, потім 1000. І ми кожен рік приходимо на цей сєвєр Мадагаскару, де люди живуть, не знають, що таке телефон, не знають, що таке інтернет, не знають, що таке гарні машини. Ви можете собі уявити, як рожають жінки, в яких умовах. Але ці люди щирі, радісні, в них, правда, на похоронах не плачуть, як у нас. Вони розказують різні історії. Веселі історії з того життя. Я бачу наступні фотографії, можете, я бачу Люба з Есмеральдою, вони подружилися, і вони кожен день мене, знаєте, обнімають. От вони, це фотографія з цієї сторони, яка була 8 років, а це фотографія трьохмісячної давності. Знаєте, цю радість я відчуваю, коли приходжу до себе додому. Як моя сім'я чекає мене, коли вже вернусь з цієї подорожі. Я коли розказую їм про ці чудесні речі, які сталися. А ви уявляєте собі, як там на небесах Бог радувався, коли я прийшов. Як Бог радувався, коли хтось з вас не виріс у вірі, але прийшов до Бога. Це дуже велика радість. На небі радітимуть більш за одного грішника, що кається. Ангелам невідома радість. Їм невідома радість прощення, того, що вони ніколи не грішили, але вони радуються того, що радуємося ми, радується небо. Вони знають ціну прощення. Чого? Того, що Ісус Христос залишає небесну оселю і йде сюди на нас. Тепер можете швидше прогорнути, і ви побачите, ці люди, які знали нас 16-го року, приводять з собою, хто 100 чоловік, хто 50, хто свої сім'ї, у них багато сімей. І ці всі люди приходять. Я хотів, щоб ви відчули радість від тих фотографій, в наступних фотографіях, коли побачите, іде дощ 2 години, ми проповідуємо через камери на Сейшельські острова, по всьому Мадагаскару, люди без зонтиків, готові по 2 години. Того, що вони приходять на зустріч з нашим Богом. І Бог хоче їм допомогти. Він хоче їх звільнити від тих колдунів, від Бога сонця, від Бога вітру. І вони чують, що Бог їх кличе. Ціна прощення – це кров Ісуса. Що готовий я в своїй теплій країні? Коли не мушу нікуди їхати. Що готовий я сказати цим людям, яких 8 тисяч людей чекає на хрещення, нема пасторів, нема служителів, і ми не зможемо всіх прийняти до церкви. Ми не зможемо їх підготовити до того, щоб пустити їх. А що готовий сьогодні зробити я?
Дорогі брати і сестри, хочу вам сказати, що Ісус скоро прийде. Де буду я? Я вірю, що церкви Божі по всьому світу завершують справу. А що буду робити я? Знамення Ісуса видно повсюду. В наводненнях, в війнах, в нелюбові брат до брата, в нелюбові в церкві. Але є люди, які люблять Бога. Я хотів подякувати вам за тих всіх біженців, яких ми відправляли сюди до вас. Ви їм допомагали влаштовуватись. Це і є любов. Сьогодні, коли весь світ стає на другий шлях, коли побачиш деколи, як хлопчики йдуть до церкви, дівчатка йдуть собі, люди Божі звертаються в молитві до Бога. Сьогодні ми готові з вами говорити про політику, про щось друге, але Біблія нам говорить про друге, про 5 ознаків, що ми маємо зробити з вами. Ми з вами маємо усвідомити, що Ісус Христос прийшов для чого? Щоб спасти нас. Але коли був на землі, Він робив що? Він не пішов відразу на хрест. Він робив добрі справи, і ті добрі справи. Він не прийшов в храм, вибачаюсь, пастори зараз. Він не прийшов до священників і проповідував, але Він ходив поміж людьми. Наша обв'язаність – бути таким, як є Христос. Нам треба чекати і пильнувати, чи Святий Дух сьогодні зливається на мене. Чи я прошу сьогодні, щоб Дух Святий зійшов на мене. Чи в мене будуть якісь проблеми, чи я йду десь чогось шукаю. А якщо Дух Святий готовий злятися на нас, а в мене ж плани, в мене ж діти, і в школу треба, інститут треба, на роботу треба, а я ще не готовий. Повірте, учні Ісуса Христа, коли були, то ходили постійно на рибу або це. Як тільки Святий Дух злився, вони вже не ходили на рибу, вони вже ходили за чоловіками. Будьте свідками не тільки в Африці, але в вашій Африці, у ваших домівках, починаючи з вашої домівки. Я поїду в Африку, Роман поїде в Сакраменто, а ви поїдете в Чикаго, десь на роботу з кимось. Поділіться тим, що Бог зробив через вас. Бог готовий зробити, як через ту Есмеральду, через вас набагато більше. Саме більше, що хотів би вам сказати, в ці часи піклуйтеся про Царство Боже. Не коли воно прийде, чи коли воно буде, а про нього. І кого ви хочете побачити там, в цьому царстві? Свою родину, своїх братів, сестер. Сама велика дорога починається з першого кроку. Я ніколи не подумав би, що я поїду десь на Мадагаскар. Можливо, в Дубаї є хороший готель, в якому я відпочивав набагато ліпше. Моя сім'я десь мене корить, чого я не їду. Все моє багатство іщезло, я не подарував, у мене 4 дочки від 2 шлюбів, я не подарував ні одній, ні квартиру, нічого. І моя сім'я, друзі десь кажуть, що це погано, ти повинен за свою сім'ю переживати. Але я переживаю за ті, не я, не знаю, чого я. Бог дав мені якось таке серце, щоб я йшов туди, в ту далеку Африку, і той час використовував для спасіння. Хотів би вас запросити, якщо ви согласні. Не сьогодні. В Африку, пастор, я нікого не беру з собою, поки що. Але через 1 мільйон років або через 1 мільярд. Підійдіть до мене. Там, в царстві. Я вас познайомлю з Любою, з Есмеральдою, з тими багатьма людьми у царстві нашого Небесного Отця. Амінь. Хотів би помолитися.